Прикордонна спецоперація «Полісся», техніка, безпілотники, кінологи та сотні силовиків. На Волині та на кордоні з Білорусі тривають масштабні тренування на різних ділянках. Прикордонники, нацгвардійці і поліція відшліфовували одразу кілька сценаріїв імовірного наступу мігрантів. Як діятимуть силовики та чи почувають себе у безпеці місцеві жителі? Тетяна Хомич дізнавалася. Масштабні навчання на українсько-білоруському кордоні. Сотні силовиків відпрацьовують захист від навали ймовірних мігрантів. Залучили навіть прикордонну авіацію. Поки гелікоптери патрулюють територію з неба, спецпризначенці вчаться боронити земні рубежі від ймовірної навали мігрантів. Ваші дії носять антигромадський характер. Позаду силовиків – спецтехніка, водомети та кінологи. Одне з головних завдань на цих навчаннях – скоординувати дії різних сил. На цій ділянці мігранти прориваються через сітку. Їх не пропускають, а потім зусібіч оточують. Наша основна задача була надати допомогу Державній прикордонній службі на момент, коли безпосередньо був прорив кордону і потрібно було іммігрантів витиснути за межі території. А в цей час інший сценарій відпрацьовують працівники Служби безпеки. Вони, за легендою, затримують диверсантів, які сховалися у прикордонному селі. Заблокували диверсійно-розвідувальну групу в даній будівлі. Група була затримана і знешкоджена. Ми чітко бачимо меседжі, які висуває суміжна держава. Ми бачимо спроби залякування про те, що можливо перенаправлення груп незаконних мігрантів, але зараз їх на кордоні не спостерігаємо. І хоча досі на українсько-білоруському кордоні жодних мігрантів немає, готуватися треба до різних сценаріїв. Про це заявив міністр внутрішніх справ, розповідаючи про телефонну розмову з польським колегою. Він продовжував висловлювати сильне занепокоєння і в тому числі засвідчив, що є небезпека, що сили мігрантів можуть бути наспрямовані в сторону України. Поки силовики тренуються, у прикордонному селі Дольськ триває звичне життя. Про навчання, кажуть місцеві, дізналися практично одразу, бо повз їхнє село їхало багато техніки. Летали тут і вертольоти, і війська їхали, ці машини, автобуси. А от в те, що сюди прориватимуться мігранти, вірять не дуже. Але якщо таке станеться, зізнається 83-річний пан Володимир, небажаним гостям радіти не будуть. Якби то чоловік 100 чи 200, то можна пошкодувати. А як їх мільйони, Лукашенко завжди самольотами, вертольотами. І сподіваються, що військові тренуються не дарма. Захистять, саме підемо. Проте спецоперація проходить успішно, запевняють силовики. Сьогодні ми побачили, це справжній кулак, який може забезпечити внутрішню безпеку України завдяки скоординованості силами. Такі навчання триватимуть до кінця року у всіх 5 прикордонних регіонах. Аби підсилити рубежі, на різні ділянки вже прибувають 8,5 тисяч силовиків та військових. Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Волинь, Спецкор, 2+2.